Шановні земляки, для кожного з нас 9 травня символізує пам'ять про перемогу над нацизмом, утвердження сили і незламності духу наших батьків і дідів. Подвиг захисників-визволителів залишається для нас прикладом патріотизму, вірного служіння своєму народу. Найвища людська шана – визволителям батьківщини, вічна пам'ять – полеглим у боях. Вдячність всім тим, хто воював на фронтах, брав участь у партизанському русі, хто працював у тилу і відроджував рідну землю у повоєнний час. Цьогорічне відзначення Дня Перемоги має стати фактором об'єднання нашого суспільства і зміцнити нас у вірі, що перемога була і залишається єдиною для всіх, як і Україна. Щиро бажаю усім міцного здоров'я, родинного добробуту, довгих літ щасливого та мирного життя. Слава визволителям! Слава Україні!